Привет. Привет. Ой, хорошо. Что у вас тут? Чуманите. Вчера во сколько свет дали? Учора? Да. 8. И у нас 8. Да. И у нас 8. Ну, видишь, видно, не до 11. Такий, ну, 4 часа. Да. 4 часа не було свята. Що, мам, як ти? У нас дали свята, Ірочка дзвонила, а їх забрали 8. Да, а нам дали 8. Ага. Каже, дзвонила до вас вчора і позавчора. Вічно грязна, жирна волосся. Чув ти? Вона тільки покупає, тільки помилася. А, тільки помилася. Та що, ви ще не висохли? Тільки. Не треба, вона чиста вся, як зі волочки. Помита, відраєна. Передіта. А там нема на задніці того? Нема нічого. Там тишина. Нема нічого. Ну, слава Богу. І пусік сидить, миється. Уже ж сьогодні чую шаруди. Думаю, що він піднімає, а він вже отам. Уже на низу. Так, а чого ви не закриваєте? Ну, він нічого, ну, йому нравиться там. Ну, хай та, ну, мало ли, що йому нравиться. Ну, хай посидить. А якщо йому в холодильнику буде нравиться сидіти? Та не треба, холодильнику не буде нравитися. Нравиться, значить, буде сидіти в холодильнику. Це кіт. Він тут хазяїн. Нравиться буде. У мене маска так той у шифоні. Лізе і лізе. Ну, думай, вибрала всі речі, освободила йому, прослала. Ніхера. Приходжу він знизу. Оте лежить, а він знизу у тряпках. О, йому треба в тряпках. Що будеш їсти? Навіть нічого не буду. Я думаю, сів два бутерброда. Бо я хотів брати. Ти варила, так? Да? Ой, не соблазняй. Без картошечки. Без? Да. А що то за борщ без картошки? Ти, ти суп їв без картошки? Ну, вкусний був. Ну, от піди, подивися. Угу. Де коверний. Мам, що бачиш, що не бачиш? Та що я бачу? Так як бачила, так і бачу. Твої ручки бачу. Що держиш телефон у руки. А, ну, тоді ж не бачила. А, така безпардонна і нагла, да? Та як бачила, так і бачу. А тоді ж не бачили ви. А тоді ти не бачила. Ні мене, ні телефона. Ну не кричіть. Ви думаєте, я не хочу, щоб я бачила. Дуже хочу. Ось через місяць. Ну так ти бачиш. Через 3 неділі прийдемо на прийом, побачимо, що скаже. Ну так ти бачиш. Скільки пальців не бачу, руку бачу. На скільки пальців? Ну що я буду гадати, я не бачу. Не бачу стільки пальців. А так, бачиш? І Надя сиділа. А так, два чи що? Чи що? Надя сиділа, теж показувала пальці. Я не бачу. Два чи що? Ну, що як бачиш, вже так бачиш. Що мені наладиться? Аби не було хуже. Аби не хуже, так. Да. Аби просто не було хуже. І так, спасіба, що не осліпла. Та... Хоч те саме осталось, хоч не хуже зробили. Те саме. Дай Бог через... Така от, да, от взагалі, чи не зобража. Їй давали календар, вона не бачила, що на календарі зображено, не бачила. Не могла, не розуміла, що на календарі. Не говоря о том... Ну так, а що ж ви хочете, Василь, наскільки після операції? Со временем воно буде. Я нічого не хочу. Ти, тобі давали оцей календар, ти ні цього коня не бачила, ні цього мужика не бачила на коні. А тепер ти бачиш цифри. Як ти думаєш, во скільки раз увеличилось твоє зріння? Не знаю. Не знаєш? Цифри бачиш? Не кричи. Так дергається в ліву сторону. Ти, ти знаєш, яка нагла? Ти ж бачиш, так? Да? Ти сам глаз прямо. Ой, ти подивися. Через время, як там щось робить. Вона боль нічого не може, ні терпіть боль, ні грама. Абсолютно. Раніше вона все говорила, я така терпілива до болі. Мені завжди казалось, що у неї такий порог чувствительності, що вона прям боль терпить. Ні хіра вона не терпить. Що ти віддаєш? Ти цифри побачила? Я зараз ось другий. Вона не терпить ні грами. Ой! Ой! Ай! Ой! Ай! Ай! Ой! Ну що, сокирою по голові рубають чи що? Раніше, як і після онко, і після... Вроді там щось таке, я не знаю що. Ну, больно. Як больно? Серйозно? Та ти не терпиш боль, терпи. Больно, значить, жива. А ну дивіться, хто тут намальований. А ну дивіться. Той глаз, що ти закриваєш, він все одно сліпий. Та це все одно. Що ти його жмуриш? Для чого? Ми ж все зв'язані, не жмурь глаз той. Так. Тоже.
Открой глаз, а той сліпий. Вот так и смотри. Кто то? Це парень, да, і дівка. Да. Парень і дівка. Да. Цифри дальше називай. Дальше. А раніше ви не бачили, пані дівки, бачили? Давайте цифри. Давайте з оцього рядочка, починайте з оцього рядочка. Та є ще підряд. Ну давайте підряд. Один, да? Ні, не вгадуйте, дивіться внимательно. 16, да. 23, да. 30, да. 31, да. 26. Це ти прямо дивишся? Отак, отак. Ні, прямо дивишся. Ви прямо дивитесь, ще косите? Ну прямо так дивитеся. Ось прямо. Да прямо, ось прямо вона прямо дивиться. Щас прямо. Ну, дальше давайте. 18. Да. 25. Да. Чоловік не бачив картинок огромних, тепер бачив такі цифри і каже, що да, так само. Ну, як це назвати чоловіка? 25. Да, да. 19. Да. 27. Да. Я так само бачила. Благодарність хірургу. Сама не кричи. Я не кричу. Що толку, як ти, да, кричать, як ти баран? Що кричать? Кричать нема що. Що кричать? Ти баран уже довго терпить. Да, терпить. Ну, ой-ой-ой. Пусик. Прям. Таке в тебе місце. У людей похуже бува мільйон раз. І люди терплять. Василя, ну як не говорить? А пам'ятаєте, як сам терпів, що в його було там, теліпалося? Так це ерунда. Це теж ерунда. Ну, як у його там трубка теліпалася, яка в його боль була? А, ну, ні, нічого, це ще не боль. У людей так мільйон раз хуже була. Ну, як сам Бел ходив з трубки. Та вона там знає. Та що я не знаю? То, яка боль була? Не знімали, звісно. У мене таке було раніше. Яке в тебе було? Трубки висіли, оце аж сюди. Я внизу. Причому тут катетер з звізди твоєї і пробита почка в спині? Причому тут одне до другого? Катетер в мочовому каналі? Таке, що висіло. Ну причому тебе катетер? На другому органі. На другому, не на почці. Причому тут той орган? То катетер, який поставили і зняли. А то ніфростом. Я знаю. Ця моча туди собиралася. Як я вже, в мене отакий живіт, а вони нічого. Вона про себе, оце нарциска. Нарциска, по-моєму. Тоді поставили. Нарциска. А терпіла все. Повень живіта, ніде не виходить. Нарциска. Поки катетер не поставив. Зразу почти набігло 2 літри. У нас своє, от це все, своє, бачиш? Було. Своє. А почка, що ти махаєш? Своє. Знаєш, що я не чую, бачиш, що махаю. Сидять, вийобуються. Та чого, не, Василь? Смієтеся. Та ви хто ж сміє? А що ти бачиш? Ви бачили, що ми сміємося? І отак. І він теж. А це, блядь. Може, а не, да, може, не треба було? Побачу, що ти головою хитаєш. Ага, я не бачу. Бачу, на 100%. Васильівна, а ну де звідси? А ну перестаньте. Перестаньте. Що мені дивиться? Я так бачу, що мені дивиться? Не бачу, догадуюсь. І то я... Трошки прозріла вже. Трохи прозріла вже, понеслась. Ніхто не сміється. Просто що временем... ти думаєш за себе, тебе ти на першому місці. В кого там що, а в мене ось було, у мене теж пузирь, у мене ну, те. А на своє перекрив. Я тебе... знаю, що почки. Хай тебе знає, хоч... вона мені телефон не давала. Хай... Ти лежиш у больниці, доктор Балака до виривала з рук. При чому тут до того? При чому тут? Чого ви рівняєте? Не інтересуюся. Ні, Василівна, ну при чому тут? Тут зовсім не за те балачки. Разговор за те, що твоя царапина буде тобі больней, чим в когось розрубане тіло. Що буде? Що твоя царапина тебе буде больней, чим чьё-то розрублене тіло. Може й так. От так. Ось це нарциска повна. От так і є. Що тобі твоя царапина больней, чим... Тобі чоловік буде казати, мене руку відрізали, ноги нема, а ти скажеш, а мене отут... Бачиш, у мене отут вавка на коленці. Мене теж болить. От що ти скажеш. Ти чоловік скаже, мені руку отрубали, ти скажеш, а в мене вавка ось болить. І твоя вавка... До сих пор зболіється. О, з того, як вона називає, з гостінниці. До сих дивіш, що там гангрена не почалась. По кості вдарила, ну хай проведе. Ось, навіть шкурка даже взялась тверда така. І оце ой, все. Не дай Бог, страшне. Так, даже не дай Бог, ця нога, що оперірує. Не дай Бог. І чого вона в мене болить, якщо все добре?
чужу, як кажуть, біду і руками розводу, а свої толку не дам. Болить, ударила коленка. Даже шкурка така тверда взялась. Вона й должна взятися, шкурка. А як я, Васильєна, у маршрутці, як їхала, що я глянула, та я не вдарилася, сидів біля мене. Божечко, молодий же хлопець, молодий. Боже, він такий повний, що я глянула, в мене отак місто. Місто встає. Да, так я отако, я оце отако, отак я сиділа, ноги на проході, оце я отак сиділа. Боком, да? Боком сиділа, і всі люди отак улибаються, розмущаються, а він сидить отак розщепірився, ноги розставив. Я ще здоровий, звісно, куди а йому? Тоді сидить, вже доїжджаємо, доїжджаємо, бачу, до моста, до Крюківського доїжджаємо, а він каже, ой, випустіть мене, випустіть. Думаю, де ж він? На мосту ж він не остановиться. Отакі ось, так, да, егоїсти, які страшно, думають про себе. Страшно, я встала, я ж отак встала. А ну ж, водіть, отак, боже, я так як пішла, я так ударилася коліном. Воно падло, блядь, вийшло. Пішов, стояв, а водітелька, а чого ви стоїте? А він сів, ну, у тому. Куди ти вставав? Усі почали люди на його возмущатися, кажуть, куди ви вставали? Ага. То я коліно, в мене коліно було напухло, я до врача дзвонила. Я дзвонила до врача, що в мене боліло до такої степені коліно, що вообще. І все, ну тут скільки воно там. Такі є, да, козли? Бери, падла, да. два крісла, да, заказувай. Вона як їстила, свині, два крісла, блядь, займала. А тепер такий попався, понятно, їй неприємно, бо нема самі. Так я чую. Ну, вона ж собі місце купила, чого вона повинна їхати за какого-то, извините, свині, да, блядь. Ну так і є, по факту. Та, ну, всі люди возмущалися. Якщо ти розжирів, так бери два крісла. І він вийшов, вже з моста з'їхали, він встановився. І нехуй тут защищати, чесно. І всі люди почали возмущатися, що кажуть, ну, боже, такий молодий, ну, вообще. Ну, доведуть таке себе до безобразия, свині, блядь. Жрать менше треба, щоб такими та, не бути. Так, да, жрать, да. Іра давно казала. А люди гармони, а зараз почали, а люди гармони, а люди щитовидка, йдіть нахуй. Чуєш, ну, за щитовидками. А як ти рот закрила, на пів відра менше. Ні, Васильєна, ну і гормони зіграли хорошу роль. Ой, яку там сидиш? Більше всього дієта. А ти все вершки собирала. Ти ж готовиш, ти повар. Ти те попробуєш. Васильєна, ось пойміть, було таке, оце таке, що ми з Олею робимо, ми їдемо додому, крихта в роті. Самвел, ось дивися, я приїжджаю додому, а Толя каже, царство йому небесне, каже, кажу, ти їв що? А він каже, да, я тільки що поїв. Він сідав, він як поїде, він поїсть, він вимиє тарілки, вимиє все. Боже, боже, я кажу їсти. А він так дивиться, ти що, каже, обнулась. Як їсти? Ти ж із столової, кажу, крихта в роті не було. Це я на тракторній бригаді працював, да. Талмачово той казав. Каже, ой, боже, ти ще худіший став, каже, на кухні. Було таке, я ж кажу, була їв. Така запарка, що ми, що взагалі не було время поїсти. Роботав там, ти товстий ніколи в житті не був. Молодий хлопець, ну, там, тобі оте все. Висить трибуха. На що воно треба? Кому? Хоч зрослий. Я мене не було ніколи. Потім вже після 35-7. І робота повару, між прочим, молодий 16 років. Його не 16, хвалили, а 18. Сповник Кононенка. Він придирчивий вообще на роботі. До всіх чіплявся, до нас зрослих. А завжди мені каже, Таня, молодець у тебе хлопець. Дуже вкусно готовий. Ну, тож, да. Кононенка противний був. Не такий. Жраво, а якщо б жраво такий би був. Так, да, і жратва велику роль грає. Солодке. 100% жратва. Ото, да, може в 0,5% із 100 якась там гармон. І то. 0,2% там той процент людей, які від гормонів поправилися. А всі остальні жруть, а прикриваються гормонами. Ой, та я гормональний збой, та після родів рознесло. Не звіздіть. Кого рознесло, кого й не рознесло. Треба думати, що в рот засовувати, крім хера. Бощ, я дивився, їсти не буду, Надя. Я можу тільки подивитися. Я можу тільки посмотреть. Я бачив його. Це чудо. Я можу тільки посмотреть. Тому що я вже їв. Це індюшатина? Чи куриця? Петух. Петух. Кабачок. Ну, яка картошки немає, як їсти? Ну, як немає, як їсти? Картошки немає. Ну, як, нема, як їсть. Самвел, нема картошки, тут квасолька.
Ти трошки дві ложечки квасолі кинула. А, це не картошка. Нема, нема, ти що, нема, картошки нема взагалі. Мені вообще показалось, от картошка. Ні-ні-ні, саме, там вот это нема взагалі картошки. У нас картошки нема навіть у квартирі. Нема картошки. Нема, нема. З кабачком, бачимо. То квасолька і нема. Може, з кабачком можна робити, виходить. Не знаю, більш вкусне. Василіна їла, сказала вкусне. І не переспориш її. Що там масик? Що там масик? Син отакий сидить, беру на руки, сидить на руках. Оце до мене да? скаче на, да, до мене скаче на. І сидить, да? Да. І сидить, оце візьму, а він такий задер, оце такий діловий сидить. А він розуміє, я коли тут спав, коли ото коліни поміняли, то він розумів, став, що я, так він до мене ніколи не йшов. А то став іти, і лягати до мене, розуміти, що його не обіжаєш. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. А глаза грязні. Сидять. Я витирала. Де витирала, як чорні? Ну, так ось воно чорне там, я витирала йому. Та де ви так, кс-кс-кс, подивись на нього. Так за лапи акуратно бери, дабо, вивернеш. Парень, а ну. Де ти витирала? Витирала. Та візьмі салфетки, господі помілуй. Ще одна. Ну, йди дивись. Ой. І хто ці тут такий парень? Смотри. Отут, видиш, теж такі от бувають. Та я і носика витирала йому. Ось тут возле носа. Витирала я і козявки. Витирала, от. Витирала і козявки. Це не козявки, це от таке, чорненьке, як окисляється. Так. Да. Видиш, он чорні глазки. От, тепер чисто. І то там. Ці прокладки воняють, як з котомогильника. Що? Ну, в туалет двері відкрилась. Як з котомогильника. Як з котомогильника. А сидить. Діловий який. Ага. Сянька. І що таке? Інтересне. Ну, він сильно не любить, да? Ну, все одно, раніше і скільки не сидів. Бігом і швидко. Красивий, да? Так любить, так. Ну, тут вони люблять чесати ці міста. І в мене любить, так. Ну, там, от, от тут люблять, І любить оце, як оце шарабурі, оце отак, да, отак. Так, ох, він любить. Да. От бачиш, от це ж у мене, він же ніде в мене не ходить, ніде ж, в хат, ніки. А оце другий раз як розчухається, і знаєш, таке понад, ну, понашкрябує, оце тут зашить. Ну, тому це алергія, якщо щось чуєш, вкраде. Чуєш, я купляю, ну, от цей раз це теж я, що ж я приїхала, боже, а він же чухмариться, і бачу, що це отут ово, то а коли ж, коли їхати купляти? Та Свята купила і принесла, якщо за 100 рублів купила. Вийобуєтесь, каже, вийобуєтесь. За 100 рублів, то Оля обробила. Кажу, Оля, може, кажу, не вдасться, яко. Так, каже, я попробую. То Оля то обробила, зараз не чухається взагалі. Помниш, Майя, яка ти в больниці була, як я приїхав? Як тебе на тачці катали? Помниш це? Ти казала, це вже все мені. Помниш, а я кажу, помниш, яка ти була в Єгипті? Пройшло і це пройде. О, в Єгипті взагалі. У мене вже лице. Ну ти це помниш, як я тобі казав в больниці, коли ти лежала? Що ти казала, це вже, мабуть, все. Я кажу, ти в Єгипті помниш, яка була? Пройшло і це пройде. Да. Чуєш, так це ж у Єгипті, що ти показував нам усім, а що ти не показував? Та я не пам'ятаю, що там вже так, що показував, ми що не показував. Кушати, да, сама. Ми прийшли в ресторан кушати, чи завтракати, да, чи це було на відео. А ти дивися, дивися на мене. А ну, так сидить. Да, да. Це ж на відео. А я дивися, не пойму, що. Вже почало це. Визвали врача, він в очках. А я ще й даю стакан сока сладкого. Я думав, що треба сахар, щоб... Шишка. Воздух заходить, я збакала, почала рвати. Вабригала врача. Так, а це ж ви їхали в Єгипет і не сказали самбелу, що у вас сахар високий, да? Вона 18 бутилок за ночь в поїзді випила, поки доїхала. І її, і вона каже, мене трусила в этому. А ми в самоліт сіли, її трусить стало. Я не знаю. Це ж ти кажеш, от вона з Мелітополя приїхала, а не то, що там в Єгипті. Вона з Мелітополя приїхала, вона каже, мене в Мелітополі трусили. Ну, я, знаю, що ти казав. Я не хотіла казати, каже. Ну то, що і там уже на тачці... Ти купив був білети, мабуть, чи що ти взяв?
що я думала, поїду чи не поїду. Не в тому діло, це за друге я кажу, що ти приїхала з височенним сахаром, я ж тоді не знав взагалі нічого, що откуда я знаю, що таке діабет. Да. А там якийсь неопитний врач попався. В очках роздивляється, ніхіра не бачить. Глюкометр бере, глюкометр ошибку показує. Это 35, і там більше ще. То есть это больше, чем 35. Це як там вообще не було тої коми. Не дай Бог померла, попробуй перевести труп. Це буде, знаєш, сіка стоїть. Це ж не дома. Цей труп летить, ой, блядь. А трупи теж в пасажирському самоліті пересилають? Та я не знаю, як то ж обично як спалюють. О, як за границю, то так ну, спалюють. Шо? А як хто, кому я тим, то якими часними, якимись везуть, я не знаю. Та як часними? Ну, заказую. Самоліт. Ну, я думаю. Отдельно труп везти, ти що чокнулась? Ні, ну, може, ну, сам везти. Ну, як та є... Всякі ж люди бувають. Ні, ну, якщо звичайний чоловік помер у Єгипті, віддихаєш і помер, тіло привезуть, ну, якось, мабуть, якась служба є, якийсь медицинський самоліт може летять, морг якийсь летить. Ну, як та ж їх везуть? Не посадять же. Ну, може, грузовий багаж. Среди чемоданов. Ой, блядь, це саме ужасне, не гадай. Варабу среди чемоданов, блядь, це лежить. Просто положили там з краю. Ні, ну це страшно, ти що, не дай Бог, коли заграні. Страшно, звісно. Хто би за машинами тоді? Пасажирам на трапа там і робить. Та ну страшно, летіть в самоліті, де летить труп. Він уже мертвий. Ну, це ж люди не знатимуть, якщо де він уже мертвий. Лежати, та як люди не знають, як люди ж бачать. Ну так, що його ж має погрузять, щоб люди не бачили. Та, ну ти все одно самоліти стоять, вони здаліка прилітають, стоїть твій самоліт. Ну побачиш, що катять груб туди, на самоліт. Ой, так, все, я поїхав в театр, у мене сьогодні дві репетиції. Ой, все. 74 кілограм. 74. Ні, треба збрасувати. 5 кілограм плюс, понимаєш? 5 кілограм плюс у мене взагалі. Хорошо. Пока, мам. Де оце я Маліновського 8? Мені Свята підказала там салон, щоб мені постригтися. Я подзвонила, ну, ми договорилися. Так, де ж цей Маліновський 8? Десь біля того, біля Вавилону. Ну, да, в ту сторону. Це недалеко? Та, ні. Ні. Ну, десь піду на їх. Ну, не доходя Вавилона, треба дивитися. Не доходя. Вдоль дороги. Давай.